Урочистим святом відзначили відкриття реконструйованого Іршавського міськрайонного суду. Тривала реконструкція будівлі, що розпочалася ще в 2016 році, завершилась приголомшливим успіхом. Дійсно, монументальна споруда привернула до себе увагу не тільки в межах міста, а й в межах цілої області. Ми, можна сказати, відбудували і відновили з руїн наші приміщення. 3 роки назад до нас прийшла біда, але ці 3 роки ми працювали з вами дуже наполегливо. Я думаю, що сьогодні кожен із присутніх може побачити результат нашої роботи. Це не перша вже будівля місцевого суду, яка відкривається нова в Закарпатті. І ми переконані, що не остання, а найближчим часом це ми будемо мати аналогічні церемонії в інших районах. На сьогоднішній день це біля 800 квадратних метрів. Це прекрасна будівля організована, 4 зали судового засідання. Всі зали судового засідання, надіюсь, що гроші виділялись, установлені відеоконференції ЗОВ. 2 зали судових засідань – це підкримінальні справи передбачені. Відповідно, облаштовані, ви бачите, що для тих людей з обмеженими можливостями теж мають право доступу до правосуддя. Судовий заклад отримав не лише відреставрований фасад, але й набув багатьох інновацій для полегшення роботи як працівників, так і відвідувачів закладу. Сьогодні Іршавський районний суд Закарпатської області святкує урочисте відкриття нової реконструйованої будівлі Іршавського районного суду, яка у 2016 році згоріла, і тому ми не мали можливості взагалі допрацювати. Завдяки Державній судовій адміністрації ми сьогодні маємо прекрасне приміщення Іршавського районного суду, оснащене новою апаратурою. Завдяки цьому приміщенню ми сьогодні маємо можливість виконувати ті основні функції і завдання, які покладені на місцеві суди. Насправді нам подобається, тому що ми пам'ятаємо, як виглядав цей суд раніше, як він виглядає зараз. І ми прагнемо до того, щоб всі приміщення в Закарпатській області, будівлі судів, відповідали вимогам. Грамотна проєктна кошторисна документація була виконана у повному об'ємі. По ходу роботи і будівництва, реконструкції встрайнялися всі недоліки ексклюзивної зупинки для інвалідів. Ми бачимо, що вони реально мають доступ до всіх залів судових засідань в цьому приміщенні, до всіх тих публічних місць, таких як канцелярія суду або інші, які потрібно людині, громадянину, який звернувся до суду. Доречним також буде згадати і про складнощі, з якими зіткнулися в період реставрації суду. Наша адмінбудівля суду була знищена вщент. Але за 3 роки завдяки допомозі судової адміністрації все було відновлено. Не треба було приймати швидке рішення і відновити це приміщення суду. Було 2 варіанти. Або побудувати суд в іншому приміщенні, на іншій земельній ділянці, в нас, до речі, є земельна ділянка, або відновити це приміщення. Було прийнято рішення відновити це приміщення. Було дуже важко, ми знаходилися у 2 приміщеннях, які були абсолютно не пристосовані. Дуже важко було учасникам процесу підніматися і в канцелярію, і доставатися до певних залів судових засідань. Замовником цього будівництва, цього приміщення виступило територіальне управління Державної судової адміністрації України. Це прозорий відкритий тендер був. На той час ми уклали договір з якісним технічним наглядом, не давали можливості ці структури привозити неякісні матеріали і відповідно проводити неякісну роботу. Один підрядник у нас не зміг завершити будівництво. Ми укладали договір вже з іншим. Звичайно, ми проходили процедуру закупівлі через систему ProZorro. Це були відкриті торги. І учасник, який відповідав повністю вимогам, запропонував вигідну ціну і мав кваліфікаційні вимоги, ми з ним уклали договір, який от завершений, і ви бачите зараз результат цієї роботи. Та не дивлячись ні на що, всі роботи по відновленню завершені. Відбувається розрізання символічної стрічки. Радий і гордий, що така прекрасна будівля є у нас. Переконаний, що вона не тільки покращить умови роботи суддів, але й створить прекрасний європейський куточок нашого міста.